Комітет з нацбезпеки та оборони неодноразово попереджав про загрозу диверсій і пожеж саме на Ічнянському складі. Комітет публічно вимагав виправити конкретні проблеми, припинити недбальство у зберіганні боєприпасів на цьому конкретному об'єкті. Результатів реагування, як бачимо, немає. Колеги, генералітет опирається парламентському контролю над складами боєприпасів. Це неприпустимі незаконні дії проти парламентського органу, який завжди виступав на боці військових. В усіх робочих дискусіях щодо фінансування зарплат та постачання техніки депутати були на стороні Збройних сил України. Генеральний штаб та Міністерство оборони повинні публічно відзвітувати перед суспільством за вибухи на військових складах Балаклеї, Калинівці та Ічні. Зокрема, на відкритому засіданні профільного парламентського комітету. Ми вимагаємо, щоб командири, недбальство яких призвело до знищення боєприпасів, були покарані.